Добрий вечір. Я Наталя Поляниця, запрошую вас під абажур. Його глядач любить. Любить за талант, любить за голос, любить за чесність на сцені і в житті. І, напевно, за такий його інтелігентний гумор. Я зараз скажу вам буквально лише декілька, ну, скажімо так, ключових слів. Ну, до прикладу, назви пісень. Ну, «Ні, я не ту кохав». Потім «Дорогі мої батьки». Ще одне ключове слово «гурт світісь», «дует світісь». Я собі так думаю, що глядач біля екрану телевізора і біля радіоприймача вже говорить, та я ж знаю, про кого це? Це ж той, це ж як його? Ну ж він же ж, це ж Анатолій Говорадло. І буде абсолютно правий, тому що сьогодні у мене у студії під абажуром заслужений артист України, автор і виконавець Анатолій Говорадло. Добрий вечір. Доброго вечора. Рада бачити вас. Взаємно. Що завітали до нас на Хмельниччину. Взаємно. Як дорога була? Ну, дорога, знаєте, місцями дуже гарна, а місцями дуже погана. Напевно, це такий філософський момент, як все в нашому житті. Десь місцями гарно, а де погано. Да. Бачите, як добре ви сказали. На початку буквально. Добре, тоді давайте. Що ви вкладаєте в поняття? Музика з інтелектом, взагалі, от музика така, яка може зачепити інтелект людини, щоб не просто розважальна. От що ви вкладаєте це поняття? Я дуже просто і дуже схематично поясню, що я вкладаю в це поняття. Якщо я чую пісню, да, і з перших нот, з початку пісні, я розумію, чим вона закінчиться, я не вважаю це інтелектуальним продуктом. А якщо я чую пісню, да, і я не знаю, що буде далі, це означає, що там є інтелект. Підключає роботу мозку, душі, серця. Абсолютно вірно. Коли людина в своєму творі, вона не йде по протореним доріжкам, думаючи, що це є 100% успіх. А коли людина йде зовсім не в ту сторону, як ту ти очікуєш, тобі тоді цікаво читати цей роман, чи слухати цю пісню, чи дивитись цей фільм. Ось, а все, що не робиться по шаблону, от це я вважаю музикою певна з інтелектом. Непередбачуваність. Абсолютно. Угу. А тоді добре, на сучасній українській естраді є така музика? Я, ви знаєте, я не хочу однозначно стверджувати, да? Я просто... Чи ви не дуже слідкуєте, я, ні, я слідкую, я так? Все дуже добре знаю і володію інформацією на 100%. Але я вам скажу по-іншому. Якщо є країна, да, ця країна не розвивається так, як ми би того хотіли, да, ця країна в такому стані, який нас не влаштовує, не може бути мистецтво в цій країні, яка фактично, ну, до стану якої є багато питань, не може бути мистецтво супер розвиватися і все бути на висоті. Тому що, як би там не було, для того, щоб розвивалося мистецтво, потрібні гроші. Якщо немає грошей, мистецтво розвиватися не буде. Я не буду розвивати чому і так далі, тому подібне, але от це таке моє переконання, і я так відношусь до цього. Да, є певні люди, які роблять інтелектуальний продукт. Але тут же виникає інше питання. А чи є багато людей, які здатні цей продукт оцінити? Почути цей продукт, розумієте? Я поставлю вам тоді запитання, знову ж таки, вашою тезою, власне, ви стверджували, і я, до речі, це підтверджую абсолютно, що державотворення має починатися з культури. Тобто саме культура є отою основною цеглиною, да, яка будує державу. Але тут ми з вами повернулися з іншого боку все ж таки. Якщо немає грошей, яка може бути культура? Як тут буде, Анатолій? Це такі процеси, які вони одночасно мають. І суспільство має розвиватися, і культура, і гроші повинні з'являтися. Ось. І ви знаєте, я от буквально декілька днів, як я повернувся з Сходу, там мав концерти з Анжелікою Рудницькою, вона організувала цю поїздку в зоні АТО. І перше питання, яке мені прийшло в голову, що важливіше? Чи кількість танків, кулеметів, гармат там, да? Чи, можливо, ідеологічна, інтелектуальна, культурна атака на ту територію? Да? Якщо ми виховуємо там людей патріотично налаштованих, якщо вони будуть любити Україну, то навіть якщо цю територію хтось завоює,
Чи переможе він цю територію? Це треба було робити вже значно-значно раніше. І тому виникає питання, що головніше? Да, впевнено, і те потрібно. Угу. Але мені все ж таки здається, що в першу чергу це культура, це ідеологія, це національна ідея. Оце потрібно на перше місце ставити. Якої поки що немає, або принаймні ми її не відчуваємо. А на яке це місце ставиться сьогодні, ну, мені взагалі важко визначити це місце. Угу. Слухайте, ми з вами зразу таку планку в розмові підняли високу. Давайте повернемося все ж таки того, що я думаю, що глядачам також цікаво, що було раніше, що відбувається зараз у вашому творчому житті. Мені здається, 5 років тому дует розпався, так? Ну, дует, ну, чому ми зараз говоримо про дует «Світязь» разом з Дмитром Гаршизоном, так? Тому що на мене, от, власне, от, просто я зараз як з позиції глядача кажу, мені здається, що саме тоді був отакий пік вашої творчості, як творчих одиниць, його і вашого. Та? І коли цей розлад відбувся, ну, він відбувся через те, що переїхав до Ізраїлю, та, Дмитро? Да, та? Да. І це було якось несподівано, я зрозуміла. Ну, принаймні, такого ґрунту якогось. Да, для мене це було несподівано. Я так думаю, що для самого Дмитра це було несподівано. І я приблизно розумію, чому так відбулося. Якраз тоді почалися значить, оці такі події революційні в нашій державі. І Діма в той період поїхав в гості, тому що дочки. У нього дочка, да? Там мама похована, там вся рідня. І я так думаю, що в кінці кінців, ну, ми ж в далекоглядній перспективі плануємо своє життя. Я так думаю, що десь в далекоглядній перспективі, можливо, він передбачав, він передбачав, що він буде з сім'єю і так далі, і так далі. А коли він приїхав туди, коли показують Майдан, задимлений з цими, так би мовити, шинами, які горять, і так далі, і я так думаю, що родичі все-таки насіли на нього і примусили його зробити той крок, що він вирішив залишитися. Ні, ну те, що ви робили, це було класно. Це було класно. Я взагалі дотична до гумору, я можу оцінити саме інтелектуальний гумор. Це було ваші ці пародії, які ви робили на пісні. Ну, це дійсно було якось настільки тонка грань. І я думаю, що ті самі виконавці, на яких ви робили пародії, вони вас просили про те, щоб ви ще робили. Тому що це настільки було смачно, ну просто смачно. От, тому я, знову ж, от ми говорили про інтелектуальну музику, і так само можемо повернутися до інтелектуального гумору, як такого. Зараз це популярний жанр на телебаченні, насправді, та? От, гумористичних програм дуже багато на різних каналах, гумористичних шоу, от, але якість, ну я не знаю, ну people have, як то кажуть. Я відкрию вам, це не таємниця, а такий факт, що коли ми починали робити пародії, самі перші, то ми, окрім текстових якихось таких гумористичних моментів, ми намагалися і в музику ще закладати певні такі моменти, такі робили натяки, звідки хто цю мелодію коли міг десь взяти. Але коли ми вже потім виходили на сцену і в практиці це пробували, ну, працювали ці пародії, ми розуміли, що люди, ну, так тонко не читають. Але я гадаю, що для музикантів, от, для митців, та, це одразу ловилося, ну, такі речі. Ну, да, так, напевно. І тому ми потім з часом уже від такої музичної наповненості, ми, так би мовити, відмовилися і залишили тільки текстову, таку, ну, з гумором, так би мовити. Ну, за гумор більше Дмитро відповідав, та ви, напевно, більше пісні, чи це якось разом, ну, народжувалося? Цей процес народження, він відбувався разом, ми це все робили разом одночасно, але я скажу відверто, що Дмитро, він більш такий, враховуючи місце народження, Балта, Одеська область. Такий український єврей, да, та він так собі поєднав це все. Йому легше це все давалося, тому що я по своїй натурі більш лірик, більш такий заземлений і з гумором. Я навіть, чесно кажучи, анекдоти толком розповідати не вмію. От. Але... Ну, це не показник відносно гумору, але... Але я скажу так, що багато є таких моментів, які от мені теж вдалося. Вдавалися в нашій спільній роботі. А зараз підтримуєте зв'язок, так? Ну, ми не так, що кожен день там перезвонюємося, але час від часу ми перезвонюємося. І... А от у вас же зараз є, будемо говорити вже і власне про це, у вас зараз вже є свій гурт «Світязь». Тобто був вокально-інструментальний ансамбль «Світязь», який супроводжував Василя Зінкевича. Та? Да. Був дует «Світязь», це, власне, ви і Дмитро. І зараз є от такий новий колектив, також він має назву «Світязь», гурт «Світязь». Та? Да. Що це за колектив? Які у вас музиканти?
музиканти? Який у вас репертуар? Хто ваш глядач на сьогодні? Як ви це оцінюєте? Ну, музиканти у мене хороші професійні музиканти з серйозним досвідом. Причому двоє з них, це барабанщик і гітарист, вони 25 років пропрацювали з Сонією Ротару, Софією Ротару, і вони на сьогоднішній день також з нею працюють, вони працюють одночасно, якби. Ну, і це нормальна Світязі, практика, да, до речі. Чому? Тому що, ну, будемо відверти, що не так багато концертів і у Софії Ротару, і у мене. От, і тому є така музиканти можливість. Можуть це поєднувати. Абсолютно, так. Да. А репертуар от мене цікавить. Наскільки він співзвучний з тим репертуаром, які були ще у ті роки за Василя Зінкевича? Чи виконуєте ви ті самі пародії, які були у дуету «Світязь»? Репертуар у нас такий, ну, він трошки змінився. Він не є такий, як був у «Світязі» колись, але він складається на практично на 100% з моїх пісень власних. Ви є і автором, і виконавцем, так? Да. Причому я просто до концертного репертуару я взяв ті пісні, які найбільш відомі і, на мою думку, найбільш мені вдалися. От в основному це лірика. Ось. Але на концертах я працюю і самі відомі, і самі такі яскраві пародії. От, тому що частина публіки, яка приходить, вона все одно хоче почути те, що було зроблено в плані як гуморист, ну, як от, дует «Світязь» видавав оці пародії. І тому там, так би мовити, повний фарш, як кажуть. І лірика, де поплакати можна, і якийсь кусочок пародійний є, де можна посміятися. Тобто, ну, таке, щоб дійсно концерт для глядачів, пересічного глядача, який до вас приходить. Ви знаєте, я пригадую, Леонтів колись в одному з інтерв'ю розказував, по-моєму, мені здається, він в Київ привозив концерт з піснями абсолютно новими. Коротше, його там засвистали дуже конкретно, того, що люди хотіли чути ті пісні, які вони полюбили. Да. Ви знаєте, я на сьогоднішній день для себе маю таку прерогативу. Роблю те, що я люблю, що мені подобається. От я вважаю, що ця пісня мелодійна, красива. От я її ставлю в концерт. Переді мною немає на першому місці якийсь комерційний успіх. Переді мною на першому місці стоїть якість. Якщо я вважаю, що це якісно, тому що, ну, чого там гріха таїти. Ми на певному етапі творчості ми зважаємо на смаки публіки і намагаємося йти за публікою. Ну, все одно, щоб вона тебе полюбила, а як же інакше вона до тебе прийде? Да. Але на сьогоднішній день, от я відверто скажу, що для себе це не є. Мені хотілося б, щоб це подобалось людям. І, ну, і плюс до всього, це пісні вже ті, які були написані раніше, вони вже випробувані часом. Але на першому місці все ж таки я перед собою ставлю задачу, щоб я був органічний в цьому всьому. І щоб я був чесний в цьому всьому. Та, про що я казала на початку програми. Ну, не дозволяю собі під фонограму якби працювати. У вас живі концерти. У нас повністю живі концерти. От, і коли люди приходять на концерт, то вони не тільки послухають, як я співаю, там, мої пісні. Вони можуть подивитися, як грає барабанщик, оцінити його майстерність, послухати клавішника. Ось. Тобто вони можуть і музикантів на сцені, які є, теж оцінити і теж від цього отримувати певну насолоду. Не слухати під магнітофон або електронну якусь музику, а слухати живе виконання, живі емоції. Я зараз хочу просто нагадати нашим глядачам, що ви дивитесь програму «Під абажуром». Сьогодні у мене в гостях Анатолій Гаварадло, заслужений артист України, автор-виконавець і соліст гурту «Світязь». Ми заговорили з вами про телебачення і радіо. Те, що от ви зараз розказали, те, що ви робите, да, ті пісні, які звучали раніше, вони зараз і звучать, вони не є форматом. Ну, принаймні, ті, хто на сьогодні керує там радіостанціями, приватними, телебаченням, вони визначаються як не формат. Для артиста дуже важливо, щоб його чули по радіо, щоб його бачили по телебаченню. Да? От. Виростає покоління, яке про вас не знає, і яке не хоче знати навіть. Хоча я впевнена, якби вони потрапили на концерт, от той живий, про який ви говорите, вони би вже не думали, якого вони року, якого ви року і так далі. Їм би це сподобалось. Але, бачите, для того, щоб ви потрапити, коротше, замкнуте коло в нас виходить. Так? От. Що далі? Як ви бачите от далі свій розвиток? Я вважаю так,
Я повинен робити свою справу. Я повинен намагатися достукатись, скажімо, на якісь радіо, телебачення, пропонувати їм свій продукт. Є такі телерадіокомпанії, де тебе не розуміють і не хочуть розуміти, і не хочуть чути. Тобто вони визначають медленна музика або швидка музика? А є такі, де тебе чують і хочуть слухати. Мій принцип такий, йди туди, де тебе хочуть бачити і хочуть тебе слухати. Стосовно, це хороший продукт чи поганий продукт, у мене таких питань не виникає. Чому? Тому що не я оцінюю цей продукт. Він вже оцінений тими повними залами, які були, тими аншлагами там в Палаці України, які були на наших концертах. Це означає, що це має право на життя. Враховуючи, що це музика не для ніг, а в першу чергу для душі, а така музика, як правило, вона не старіє. Ну, важко сказати, що може постаріти чи бути неактуальна пісня Анатолія Горчинського «Росте черешня в мами на городі». Скільки б років не пройшло, те, про що там співається, це пісня написана на віки. Дорогі мої батьки, це ж просто, я не знаю, це слова кожного з нас. Ну, мені приємно, що десь поруч і мою пісню можна поставити. Можна. Ось. І враховуючи, що тематика моєї музики – це ось саме така сімейна тематика, да? А аранжування і музичний супровід – це не є електронна музика, а це є, ну, як на мою думку, там, з досить цікавими якимись гармоніями пісні. Угу. Навіть це, якщо пісні про кохання – то вони... Ну, ви ще дуже талановитий аранжувальник. Я думаю, що ви не одну пісню заранжували і для інших, яка стала відомою. А був це нульовий, як то кажуть, абсолютно на початку продукт. Одним словом, що той продукт, який пропонується людям, ну, з моєї сторони, зі сторони колективу, ясна річ, що я не можу там розхвалювати, знаєте, своє болото, але принаймні намагання такі, щоб це було по-справжньому, щоб це не на один день, це не є ціль просто приїхати, заробити гроші і поїхати, а просто це є ціль нам отримати насолоду, от мені принаймні, отримати насолоду від спілкування в залу, донести якусь свою філософію. І на сьогоднішній день, якщо я хоч трошечки можу якось змінити в кращу сторону світ, який мене оточує, да, то я вже буду щасливим. Навіть якщо я за це не буду там отримувати якісь гонорари. Поняття гонорарів для мене воно відійшло на другий план. Хоча дехто до цього скептично каже, ти кокетнічаєш, ти... це неправда. Але це дійсно є правда. От, я вважаю, що моя функція, вона не тільки собі на карман заробити, розумієте? Від чого ви можете заплакати? Від чого можу заплакати? Від самої примітивної ситуації, побутової, від тої ситуації, де є любов. От якщо є любов до чогось чи до когось, от, і я це відчуваю, оце от мені може викликати такі якісь емоції. Людські. Да, людські емоції. Да, дякую. Василь Зінкевич, це така все ж таки знакова постать, ну, у вашій біографії. Ну, він, наскільки я знаю, він така замкнута людина, в принципі. Та? От, чи контактуєте ви на сьогодні з ним, чи контактує він взагалі от, з колишніми, з колективу «Світязь»? Та? Чи слідкує він за вашою творчістю? Чи він так самотній? От, самотньо йому так комфортно? Ні, ми пересікаємося, більше того, ми разом деякі концерти працюємо, саме на цих таких, так би мовити, солянках ми пересікаємося. От, я не скажу, що ми там, знову ж таки, кожен день зізвонюємося, але ми тримаємо один одного в полі зору, ми слідкуємо. Ось, і на сьогоднішній день, що мене радує, що Василь Іванович в свої 18 років має таку енергетику і такий запал, і що він просто мене заряджає. Він, я собі кажу, стоп, ти подивись скільки тобі на Василя, да, ти ще пацан взагалі. От, ну, у нього все... От, ми бачили афішу вашого сучасного вже гурту «Світязь». Мені здалося, чи я там побачила ваших дітей. Да. Оксана, мені здається, Ігор, да, та? Та вони зараз в вашому колективі? Ну, зараз, в даний момент, Оксана моя має народити мені внука, буквально через... Це перший?
Да, перший буквально через місяць. Вона працює зі мною. Ось. А Ігор, ну так сталося, що його запросили на роботу за кордон. Він піаніст, закінчив інститут Глієра, хороший музикант. І поки що там, так би мовити, в матеріальному плані йому вигідніше. Через те він зараз знаходиться за кордоном. Ось, а донька знаходиться зі мною. Але він ось має приїхати буквально через місяць. Ну, це, знаєте, це такий процес, так би мовити, зараз нема такого, що от музиканти ходять як на роботу. Це в певній мірі сесіонні збираються, музиканти. Да, збираються, вони збираються на певний проект, десь є якісь гастрольні поїздки, ми поїхали, відпрацювали, потім там у них свої якісь проекти є. Так, як, в принципі, у всьому світі це робиться. А скажіть мені три от, найголовніші жінки в вашому житті? Ну, це... Тут, відповідь очевидна. Відповідь тобто очевидна. Я вже сама теж можу навіть і назвати. Коли вже про доньку запитала, то вже зрозуміла. Мама, дружина і доця. Угу. Це без всякого сумніву. Живете ви зараз в Житомирі? Да, так. Да. На Київ не переїжджаєте? Чи ніколи не було таких амбіцій? Ні, я в Києві певний період часу жив. У нас була студія там в Києві. Ось коли ми з Дмитром разом там працювали. Але... Київ – це трошки не моє місто. Я там навіть квартиру купив, і там потім, де жили мої діти, коли вчилися в Києві. Ось. Але я більш комфортно себе відчуваю в Житомирі. Мені там простіше. Там немає такого дикої якоїсь там шаленого того темпу. І я в Житомирі маю свою студію, я маю репетиційну базу, де я можу з музикантами спокійно собі займатися. Я маю будинок, який я збудував своїми руками. Ви власноруч будували, чи ви просто гроші дали? Ні. Я будував сам. От. Ну як, не на 100%, але, ну скажімо так, що й займав дизайном, плануванням, цим всім займалися? Так, да, я це все робив. Ще один талант відкрився тут у нас. До кожної цеглинки, так би мовити, доторкнувся власноручно. У мене є дві фотки, які, я коли готувалася до передачі, вони мені впали просто в око. Це ретро-фотографії. І я просто хочу, щоб ви їх прокоментували, що це за фотографії. От зараз ми бачимо афішу складу «Світязь». Та, це якого року і хто там? Ну, вас ніби бачу. І Дмитра бачу. Я відкрию таємницю. Це дуже цікава історія у цієї афіші. Справа в тому, що коли її робили, а тоді це зараз, здається, просто елементарно зробити, а то спеціально... Залітувати треба було, так? Там спеціальний художник, макети, там щось відсилали, ну там... А тут якісь рокери з цепями, да? Так, купа було всяких проблем для того, щоб цю афішу зробити. І ось, уже все це там підготовлено було, я мав приїхати на цю фотосесію, щоб цю афішу зробити. Я захворів. От. Але враховуючи, що в Світязі, як в гурті Світязь, я був центровою фігурою, я співав там практично 90% пісень. І що, там не ви тільки ваша голова, чи що? Да, покажіть нам афішу ще раз. І приліпили... Оце я потрапила на цікаву інформацію. Це там, де ви, це тулуб не ваш, так? Ні, тільки моя голова, так. А чий тулуб? Чи ви навіть не знаєте? Ні, це у нас ще клавішник там один працював, він потім звільнився, і він вже з нами не працював. Та йому вже було все одно. І тому вже мали моральне право приліпити. І він дав в оренду свій тулуб, зрозуміло. Ще одна фотографія теж мені сподобалася, тому що вона дуже атмосферна. Я так зрозуміла, що тут і Світязь, і Смирічка після концерту, так? Так, так. Я пам'ятаю, де це було в Одеській області, і, значить, це після стадіону, нам дали чи то баран якийсь там зашмарений, чи то, я не пам'ятаю, що там було, але єдине, що я з цього випадку пам'ятаю, що в Одеській області було дуже смачне і дешеве вино, яке продавали в таких, ну, як квас продавали в таких бочках. Там так само продавали вино. Коротше, той баран і то вино після концерту. Наш барабанщик було саме те, да? Так посмакував того вина. Що зараз є, що згадати. Да, да. Слухайте, от в повітрі, ну, скажімо так, пахне виборами, там хтось час від часу говорить про це. Чи не збираєтеся ви кудись? От всі хочуть кудись балотуватися, кудись вступити. Ви людина авторитетна, вас знають, вас люди люблять. Можливо, у вас є такі амбіції? У мене абсолютно немає амбіції, так би мовити, кудись балотуватися і кудись встрявати, чи вступати там і так далі. Знаєте, єдина амбіція, яка от мене, скажімо, спонукала б до якоїсь дії, це просто коли я бачу, що цей не робить, цей не робить, цей не робить. Це єдине, що мене спонукало.
я піду зараз і сам зроблю, розумієте? Сам оце зроблю, єдине. Тобто не будете вимагати з нього, да, а сам да, зроблю. Да. А так, якби, ні в якому іншому сенсі мене це все не цікавить. Угу. Хоча пропозиції, якби, там були? Певні якісь є, от, але я кажу, що у мене, по-перше, погано з дисципліною, от, це якщо стосується якоїсь партії, а по-друге, що я привик все життя гуляти сам по собі і висловлювати ту думку, яку от я маю. Угу. Я її а тут потрібно буде її ну, а тут уже підлаштовувати треба... під да, вже той да, колектив, абсолютно. В якому буде. Слухайте, я вам, Анатолій, дуже дякую за те, що прийшли під абажур. Мені з вами було цікаво. Дякую, мені також. Так, дякую вам, спасибо. Дякую. Я хочу вам побажати, тому що я знаю, що таке для артиста повні зали. Я знаю, наскільки дійсно ти отримаєш задоволення від того, і тим паче, якщо тобі є що показати. От повних залів я вам бажаю. Дякую. Я дуже спасибо. Дякую. Дякую. І дякую нашим глядачам. Ви дивились програму «Під абажуром». Анатолій Гварадло був сьогодні у мене гостем. Вам я бажаю також слухати живу музику і отримати від цього задоволення. До побачення.